Добрий день. І знову, як завжди, як щодня, у прямому етері телеканалу АТR програма «Бугунь» сьогодні. І сьогодні 2 години поспіль її буду вести я, Айдар Муждабай. Зрозуміло приблизно, про що ми розмовляємо всі останні дні, тижні, місяці вже навіть, так? Ситуація змінюється, але як я кажу, ми залишаємося собою. Тому я завжди запрошую для розмов людей, які для мене особисто є авторитетами, до думок яких я дослухався ще тоді, коли не знав їх особисто. Сьогодні такий гість, людина, яка відома кожному українцю, і це точно кожному кримцю. Це колишній політв'язень Росії, громадський діяч, тощо, Володимир Балух. Вітаю. Вітаю, Вітер. Як справи? Нічого, живий. Дякую. Я бачу, знаєш, після того, що з тобою було, я завжди, коли тебе бачу, я просто, я не віруюча людина, але я комусь вдячний за те, що ти цілий, за те, що ти активний, за те, що ти, може бути, хтось скаже, навіть занадто активний іноді. Maybe. Слухай, що там відбулося? Розкажи, будь ласка, що за інцидент це був біля, здається, я просто в той час працював. Біля Печерського суду. Біля Печерського суду. Що сталося між тобою і поліцією? Насправді ситуація банальна, якби це сталося тільки зі мною. А це ж насправді така модель отої поведінки, оцих стосунків влада-держава, громадянин-держава, які от зараз намагаються нав'язати суспільству. Тут, якщо трошки відійти від цього, от я буквально вчора був там в районі Верховної Ради, і там брав участь у заході, і перекритий всій центр. Перекрито, і це не перший день, це вже відбувається тижнями. А чому? Я не знаю, чому. Я там не їжджу. Перекривають вулиці, стоять, там якісь перепустки вимагають. Таке враження, що війна відбувається саме тут. Воно насправді так і є. Війна саме зараз із цією одвічною ордою Московією, не із одвічною, а із одвічна війна. І тепер це із ордою Московією. Вона відбувається саме зараз на Печерських пагорбах. І це моє абсолютне переконання. А візуалізація цієї війни, вона саме от в цих постійних кордонах там багатошарових із цих космонавтів, із поліцейських. Я навіть не буду, там Нацгвардія, там всі роди представлені, машинами перекривають вулиці. Таке враження, що не людина тут, не держава для людини, а людина має обслуговувати, вибач, я не буду зараз добирати слів, таких аж занадто, від тих мерзотників, які опанували зараз всі державні інституції, і взагалі вони не намагаються навіть із суспільством спілкуватись. І оцей інцидент, який відбувся, насправді, там до смішного банальна історія. Я 17 числа, коли прилітав, Петро Олексійович, я з цією шиною зустрічав його в аеропорту. Тобто інцидент через шину. Так. Шина – це ж певним чином символ Революції Гідності. Насправді, я знаєш, чому дуже здивований? Якби в нас був такий певний розвиток сучасного мистецтва, то на Майдані, 100% стояв пам'ятник. Так, автомобільні шині. То просто іншого, я намагаюся згадати, що там ще було як символ, звісно, бруківка. І коктейль Молотова. І коктейль Молотова, і шина, да. Але шина, напевно, це, така найвагоміша така візуалізація Майдану. Вона насправді, якщо так до цього підходить і трепанувати цю тему, то саме шини стали тим засобом, який дозволив вистояти Майдану тоді, коли оці пси, я їх насправді багато знав, і навіть з тих кримських, які тут були. Ти бачив очі в очі? Звісно. Я потім спілкувався, там був
Ну, з Потім мого у Криму, з мого коли вони села. там... З мого села ще є ці відомі кадри, де він потім сидить, пірнає в цей БТР, вже ординський, московський, там, і вони радіють там оцій там перемозі. Ну, не радіють, воно там в оцепленні, цей БТР, це вже інша історія. Але я от зараз, зрештою, це ж я з цією шиною прийшов в аеропорт. До аеропорта до мене підійшов працівник діалогу, ну це поліція діалогу, спитав, для чого ця шина. Я кажу, це мій реквізит. Сумка. Він каже, ну я сподіваюся, ви палити її тут не будете. Я кажу, все залежить від вашої поведінки. А так, це просто шина, це мій реквізит от до цієї Вибач, ти акції. пам'ятаєш, я згадав кіно «Міміно». Ти пам'ятаєш, як герой цього Фрунзика Микротичана подарував герою Вахтангу Кікабідзе, дуже поважна людина, до речі, цю шину. Він її тоді, що він з нею зробив? Але він з нею ходив Москвою радянською. Продаж на квиток, щось таке. Так, там, але він ходив з нею спокійно радянською і в суд Москвою. ходив, і до суду приходив. Ну, це дійсно, я теж, до речі, ну, такі аналогії проводив з цим потім, коли вже... Ну, от і все, в принципі. А потім я привіз її додому. Вона була в суді 17 числа. Вона під цим печерним судом на цьому ганку, звідки відбувалось, ну, всі промови звучали звідти. Вона стояла прямо от цілий день до позньої ночі. Тоді ж, якщо ви пам'ятаєте, 17 числа, це аж пізно ночі, то суддю інфаркт хватив. І, ну, це я так утрірую, звісно. Ну, напад сорому, напевно, там якийсь. Ну, напевно, да. Може, совість навряд чи сорому, напала. Страху. Я думаю, Думаєш, це була так? така Ти не віриш в людей? епілепсія страху. І я людям вірю, це мій найбільший недолік, я вірю людям завжди. Але ну, тут в мене є вже великий певний досвід в спілкуванні з подібного роду діяльності людьми, і знаючи в переважній кількості, який особистісний склад там в цих інституціях. Специфічні інституції. Да, то відбір там, сказати, знаємо, що я який. плекаю надію, я не можу, це точно. От. А потім я цю шину забрав після того, як завершилось пізно вночі, це все, я її забрав додому. І для себе назвав це таким собі меморандум єдності. Шина, вона ж не має ні початку, ні кінця. Це крутий символ, до речі. Його треба брати на озброєння багатьом. Може, знаєш навіть що? Запропонують це як символ об'єднання всіх політичних, патріотичних сил навколо захисту держави. Ось. Куди б'єш, мама каже, як не в голову. Клас. От саме для цього я її вимив, цю шину. І в мене був відповідний допис в Фейсбуці з цього приводу. Я її вимив. Зі мною був такий білий маркер. І для того, щоб із різних політичних там партій, течій, люди, які тут будуть, хай розпишуться на цій шині. Що вони от як разом. Меморандум єдності. Да. Класно. Слухай, так це ж акція, це акціонізм. Знаєш таке слово, так? Я нещодавно мені мистецтвознавця розказав. Це акціонізм має назву. Ти провів художню акцію. Розумних слів не знаю. Не бреши, не бреши. Ну це ж акціонізм, ну правда. Ну, можливо. Якось класифікують. Це життя. Я не знаю. Це такі речі, які... Але акціонізм не загрозливий. Тобто ти ж нічого не робив з ним. Абсолютно. А що сталося? Я вийшов, ти ходив. Люди, які довезли, я з іншого боку приїхав сюди на цю акцію. А люди, які привезли її, цю шину, машиною, вони її везли в пакеті. Такий великий пакет, загорнули його, щоб типу сховати. Я навпаки витягнув з пакета, виходячи з машини, витягнув з пакета, поклав на плече і йшов собі спокійно на цю акцію, коли мені один кордон мене пропускає, а в другому кордоні оці космонавти стоять, на них ні жетонів. А це різні люди? Може, це різні підрозділи? Можливо. Але ж річ в тім, що от в цьому всьому брали з різних підрозділів брали участь люди. Бо стояли космонавти, він каже, що я вас не пущу. Я кажу, а ти хто взагалі такий? Ну, покажи документи, що ти маєш на це право мені перешкоджати як громадянину, як людині.
покажи підстави, на яких ти. Ти ж не робив нічого Абсолютно. фізичного. Абсолютно. А він каже, люди можуть травмуватись об вашу шину. Я кажу, то вони об вас травмуються, люди, більше, ніж об Щось шину. мені смішно, вибач. І в цей момент підлітають ззаді цього вже не космонавти, і починають в мене її виривати. Вони ззаду, я отак стояв. Може, з автосервісу люди? Ти зі спини було? Вони в якійсь формі були одягнені, це не була форма працівника автосервісу. І одного я відігнав, потім двоє почали виривати, я їх відігнав, а потім їх налетіла ціла свора, висмикнули у мене все ж таки шину. І один, ото як... Я навіть в ефір скажу це порівняння, знаєте, ото як є свора Але собак. цензурно, будь ласка, в нас Це буде ліцензоване телебачення. Коли свора собак десь там бігає, і одна десь кістку знайшла, і то швидко від свори тікає. Ото точно такий вигляд мав оцей. Невже ти такий смачний? Шина. А шина смачна. Шина смачна. Той, хто тікав з цією шиною. І це для нормальної людини, мені здається, для будь-якої нормальної людини, оцей гоп-стоп, безпреділ, цей грабіж. Це нагадує анекдот, до речі. Бо це ж не цінна річ. Да. Ну, грабіж, він, якби підрозуміває, що там щось цінне. Бачите, це страх, я вважаю, що це такий тваринний страх влади, це їхній такий фантомний біль за Майдан, бо те, що зараз уявляє з себе влада, персоналі, якими вона наповнена, цей тваринний страх продукують щодня. Вони ж жили в цей період, вони бачили, як народ може ставити на місце владу, яка зарвалась, а це точно ті самі персоналі, які зарвались. І які зараз будь-що, навіть розуміючи свій неминучий скорий кінець, своєї влади, я маю на увазі, не фізичний кінець, вони будь-що, це знаєте, як мавпа, коли як ловлять мавпу, роблять таку пастку, туди руку просовує, а там банан лежить. І вона взяла цей банан, і з бананом рука назад не вилазить. І отак вона там пищить, її ловлять, а вона цей банан тримає. Отак вони тримаються можливості, будь-що ще трошки вкрасти, трошки нажитись, трохи я тобі, Володю, ще минулого разу казав, пиши книжки. Таку енергію і таку машину з виробництва образів просто гріх не використовувати в літературних. Образність то таке, да. Нам треба якось реальне життя в країні все ж таки доводить до ладу. І доводить до ладу те, що, щоб навіть на думку не спадало працівникам правоохоронних органів, силових органів. Перевищувати свої повноваження. Просто розумієш, Айдар, вони ж після цього, в мене був такий, я навіть, це начебто якийсь мій протиправний вчинок, начебто. Угу. Але мені не соромно, і я не боюсь про нього говорити. Я після цього просто став в розпачі отак Що це відбулося? Я йшов собі на акцію із реквізитом. Тут битися не було банальний гоп-стоп якийсь тих, хто начебто мають навпаки із себе еталон законності і витримки являти народу. А тут відбулося ось таке, і я просто в цьому розпачі йду і не розумію, а що ж мені, як можна на це реагувати? І один з тих, я вважаю, з тих, хто відбирав мене ще людей, несе цей шолом свій космонавський. Як авоську? Да. В руці? В руці він так ніс його. І я в нього так забрав і викинув через їхній кордон туди в бік протестувальників. І вони одразу побігли отак в припришку за цим шоломом, а мене скрутили, завели всередину, і там починають бити. А це вже не смішно. В сенсі, прямо на вулиці чи в приміщенні? Ні, завели всередину, там же це управління поліції. І там, я не скажу, що це були всі, але було двоє заряджених, таких спочатку один, його там відвели, остальні. Я не можу сказати, що в нас поліція заточена на Ми ще обговоримо в цілому поліцію, і враховуючи той випадок, який сьогодні вночі став відомий, ми про це поговоримо ще. Але те, що
їх намагаються видресирувати, і от таку впроваджується тут дуже наполегливо. Ота методологія і методика роботи от з особовим складом і налаштування особового складу цих правоохоронних органів за лікалами кремлівськими. Ну, оце мені це абсолютне видно. кацапство. Да. Бити людей. Да. Ну, притом, ну, знаєш, я ще можу зрозуміти, і, напевно, навіть інструкція така є, якщо спротив чинить людина, якщо в неї там в руці там ніж, чи там палка, хоча б, чи каміння, так? Тут, ну, ніби можна, напевно, там по ребрах там дати. То, да? Ну, ти ж, ну, по-перше, їх там багато було. По-друге, в тебе навіть шину відібрали. І в тебе нічого не було. І бити таку людину, ну, я вже не кажу, що це ти. Ну, тобто, навіть якщо вони не знають, ну, вчить матчасть, хто ти такий. Але навіть про це не будемо зараз. Просто навіщо бити? Ну, це, я от Що і питали? хочу зауважити на цьому, що це от був спочатку один і другий ще такий був заряджений. Це окремі. От я чого? Я от цього саме і боюсь. Ну, не боюсь, от не хочу, щоб це відбулося. Я не вірю, що ти чогось боїшся, вибач. Ну так, тут трошки інше. Після твоєї історії. І, от не хочу, щоб так було. Але ці люди, які мають предрозположеність російської, да, якщо сказати, от, до цього. До приниження, скажімо. Да, до завдання фізичного болю заради там показати свою зверхність, свою владу. А ти саме відчував, що вони із задоволенням це роблять? Оцей спочатку один, потім другий, це саме з тих. Да. Це саме з тих. Ну, просто в мене є певний досвід. Ну так, досвід багатий в тебе, на жаль. Там теж не всі роблять все. Але ну, сама система так налаштована, що ти або робиш, або потім там приходиш до того, що це тобі потрібно. Ну, що це стає вже таким звичним явищем. Ну, якщо ти цього не робиш, то ти ніби біла ворона якась там. Робочий інструмент такий. Оце порівняння, яке приводив Саакашвілі в свій час, що якщо до банки з кислими огірками кинуть свіжих, вони однозначно стануть. Ти думаєш, що Саакашвілі придумав? Скиснуть. Ні, ну просто я від нього чув. Я зараз здається, це я придумав щодо Росії, до речі, тому що там всі стають я соленими. перепрошую, я просто чув від нього. Ну, неважливо. Це такий образ досить... Це доволі відомий образ. І тому от дуже не хочеться, щоб це ставалось. І з того досвіду свого я розумію, що перед оцим злом, який зараз наполегливо намагається впровадити в поліцію, от в правоохоронні органи, оце зло запустити туди свої щупальця, що йому треба протистояти щоденно, і щоденно про це артикулювати, говорити, в тому числі і правоохоронцям, і вчиняти відповідні громадянські дії. права, до речі, Володь, це те, що треба відстоювати насправді щоденно. Це просто абетка демократії. Так само, як розбудовувати державність, націю, культуру, це життя, це так, взагалі давай повернемося шлях. до здоров'я. Як то кажуть на Карпатах, як здоров'я? Здоров'я. Ну, я вже казав, здається, і в твоїй тут Ні, зараз, студії. я просто після того. В мене вже є така напрацьована фраза-відповідь на це питання. Станом на зараз мені вистачає. Зрозуміло. Ні, пошкоджень таких немає? Ні, ну, там було, звісно, але ж це вже минув час. Слава Богу, ні, все нормально. Переламів немає? Ні, переломів І ще, знаєш, мені дуже важливо, щоб по голові не потрапило. По голові не бо били. це там операція ж була. Не втрапили в голову. Ні, не було. Бережи, насправді, бережи. І я ось що хочу сказати. Ну, по-перше, я хочу звернутися до всіх правоохоронців і до міністра, до заступників. Тощо я не знаю, що це був за підрозділ. Я припускаю, що це не патрульна поліція, бо це окрема розмова про це буде ще.
але все одно це був співробітник Міністерства внутрішніх справ. Тож не переодягнута якась акторка, так? Тому це така ганьба. Я думаю, що міністерство, я не знаю, там департаменту, який причетний до цього, і особисто цим людям треба вибачитися перед Володимиром Балухом, бо ця людина не заслуговує, будь-яка людина не заслуговує, але перед Балухом я б вибачився особисто. І це було б честю для вас, насправді. Нічого тут ганебного немає. Ганьба – це не визнавати помилок, не визнавати якихось там поганих вчинків своїх чи підлеглих ваших. Ну, і це моя думка. А до речі, повернули шину? Та як таке? Тобто ще і крадіжка відбулася? Ну, да. А взагалі, Айдар, коли ти зараз почав говорити про це до міністра внутрішніх справ, а я вважаю, що після того, що відбулось, Ти справу Трухіна маєш? Да. Після оприлюднення цього відео, за честь було б для міністра внутрішніх справ, тієї людини, яка зараз цю посаду обіймає в державі, за честь було б для нього написати заяву, звільнитись, і останнім перед звільненням, як там воно називається, розпорядження, щоб призначити, щоб провели розслідування щодо його особистої діяльності. Він також залучений в цю справу, і це однозначно. Дзвінок, це ж зрозуміло все. Можна скільки завгодно тут розслідування має бути. Да, можна скільки завгодно дотримуватись формальностей, але все всім зрозуміло в плані моральності, що воно дійсно так і тобто політична шкода для влади, для інституції вже очевидна всім. Вона була від початку очевидна. Всім, хто не намагається ховати голову в пісок і не намагається якось ще очікувати чогось, що може там відбутись, якісь позитивні речі. Ні, в цієї влади нема навіть ніяких предпосилок для того, знаєш, що я вважаю щось позитивною річчю. Може, ти погодишся зі мною. По-перше, не можуть усі люди у владі чи в поліції бути поганими. І це, просто це неправда, я думаю, ти погодишся. І черговим доказом цього стала поведінка цього поліцейського, який не взяв хабар. Він хабаря не взяв. Я від початку про це і це вже не перший і не другий навіть випадок, коли наші патрульні, дехто з них ветерани війни, вони просто геть не лякаються. Заступник міністра, і що? Я зателефоную, як він там сказав, Денису. Якому Денису? Він пояснив. І що? А я все одно, я не твій підлеглий, я підлеглий закону. Це для мене це найоптимістичніша річ, насправді. Це насправді, на мій погляд, це чи не найважливіше здобуття Революції Гідності. Люди не бояться. Да, це людська гідність. Коли є гідність, є розуміння, що страх, він принижує гідність. Коли гідність щось для людини значить, тоді оцей страх, можливо, навіть необхідно, люди приймають, кожен приймає для себе рішення сам. І оце, що коли є розуміння, відчуття власної гідності, тоді страх не буде людина впускати в себе. І це чергово. Причому вони прості, пересічні громадяни. Що там? І вони поводяться як громадяни, не як мінти. Розумієш? Я про що тут казав, хотів сказати, про те, що, чому я кажу, впевнений, що єдиним правильним вчинком Монастирського за всей час його перебування на посаді було б саме те, що я озвучив. Тому що людей, дійсно, всі люди різні. І там за кожного не можна якось відповідати і таке інше.
Але коли стають можливими, і на цьому ж і працює демократія, насправді, західна демократія, не дай Бог, якась скандальна Репутація. річ відбувається. Да, це, Політична це шкода для партії, Так. для влади, для Так. того президента, який, ну, зрештою, так, який тебе призначив, до парламенту. Я дивуюсь, чому досі не піднімається питання, як після цього розстрілу в Дніпрі, чому Там подав у міністр... відставку. Там подав у відставку Ну, хто подав? голова Національної гвардії, здається. Ну, місцевої, Ну, місцевої. хоча б так, слухай, але гідність в людині А хто є. його призначав туди? Хто взагалі займається кадровою політикою? Ну, ми не в Америці. Ну, да. Ну, і чомусь так тихо відбувається це. Ну, там вибухнула, так би мовити, от сама подія, а потім загортається в якісь таку... А чи не здається тобі, що зараз, просто зараз, ми спостерігаємо боротьбу старої України з новою Україною. І ця боротьба відбувається навіть на рівні персоналій. Да. На рівні того, як ти йдеш і кажеш, я вільна людина. Один поліцейський каже, ну добре, я теж вільна людина. Там, бажаю здоров'я. А друга людина з поліції б'є. Тягне там, краде шину, там, тягне тебе кудись, б'є там. Тобто навіть в одних тих самих підрозділах, не міністерствах, там, відомствах, так, стратах суцільних є громадського суспільства, є люди, які нормальні, нові, і є люди, які старі. Звісно. І я абсолютно в цьому впевнений, що це не може бути просто, швидко це не відбудеться, зрозуміло. Може відбутись швидко, але це з кров'ю, це по-перше. А по-друге, коли так, то це великий ризик скочування в авторитаризм, чого б точно не хотілося. хотілося. Нам не можна зараз розхитувати державу. Просто жодним чином. Я маю з цього приводу таку окрему думку, скажімо так. Ну, як художник маєш право. Да. Як сучасний окрему художник. думку я з цього приводу маю, бо насправді, що відбувається? Оцей брифінг з якимись там терористами, які хотіли... До речі, здається, ніхто нічого не зрозумів. Так це вже... Які 5 тисяч? Це вже не перший раз. Це ж не перший. Я пам'ятаю, коли ми тільки повернулись, а тут оцей мем, я не знаю, як правильно класифікувати, і оце учасник госперевороту. Це ще я в тюрмі перебував, а тут вже якийсь госпереворот вони вже анонсували. А це ж виключно лекала кремлівські. Слухай, перший переворот був, коли звинувачували Порошенка в державному перевороті, після того, як був прохід корабля Керченською протокою. Можливо. Його звинувачували в узурпації влади і в спробі державного перевороту. Потім вже там проматуємо ще там скільки років, да? Знову Зеленський каже, тут ми бачимо постійно ці намагання якось в суспільство, тоді з дверима, з цим, як вони роздували двері, возили зі студії в студію, бідолашні з Офісу президента ці двері. Але хоча б тоді нікого не били, і нічого не відбирали. Тоді, я пам'ятаю, поліція дуже... Ні, я маю на увазі зараз владу. От як вони діють, вони в усьому, і оці намагання, а скільки от так само ми в Криму чули цього, там же ж постійно шукають якихось терористів, вигадують їх, створюють. Це все в Криму, а взяти Кавказ, скільки вони, там же ж по телевізору, раз на тиждень, якщо не раз, то раз на два тижні там точно. Все ж, давай не будемо так от сильно порівнювати. Ні, це дуже подібно до того. Тут як фарс це все. Слухай, там це трагедія. Повторюється двічі. Один раз як трагедія, а другий раз як фарс. А третій раз для дурнів. І тому це насправді це найважливіше. Не дати шанс перебороти в зародку. Бо якщо воно відбудеться, в якійсь мірі, якщо відбудеться це, то це в першу чергу страждатиме само суспільство, сама Україна. І вони цим саме і розхитують, вони намагаються розхитати. Це я впевнений, що зараз розхитує ситуацію
цей самий Денис Монастирський, фігурант Слухай, оцих а якщо плівок. я розумію, що на ти камері. представник, яскравий представник опозиції, ти не депутат, але все одно. Ну, за фактом, так? А якщо зараз, ну просто зараз, ми ж не знаємо, там пише заяву на звільнення Монастирський, Зеленський відправляє у відставку. Що ти скажеш? Ну, це принаймні такий акт демократичної дії. Акт політичної тверезості, я б сказав. Ну, це атрибут демократії, так має Причому тут, відбуватися. знаєш, тут нічого особистого, в принципі. Да, Ти ж знаєш, що абсолютно. навіть ми ж не може там, ми не знаємо, хто такий Денис Монастирський. Але і це тут прізвище там не має значення. Це розслідування має бути там неважливо. Але акт, я бачу, що нанесено шкоди репутації. Все. Я завдяки інституції, задля того, щоб інституція не постраждала, щоб держава не постраждала, як така. Бо влада змінюється, бо персоналі змінюються, бо партії, президенти змінюються. Але шкодити державі не можна інституціям, суду, там, не знаю, чому, поліції, там, чомусь, будь-чому насправді. Людина ж насправді не позбавлений якихось там без особливих там потреб. Ну, тобто, як раніше казали, інвалід, я зараз намагаюсь бути... Людина з особливими потребами, так? Да. Але Монастирський не є людиною з особливими потребами. Заробляти на життя, я впевнений, що в нього є багато можливостей. І окрім цієї посади, тому тут не може бути якоїсь... вони, що кидається в очі, вони тримаються посад, наче це остання можливість бути живим. Але все ж таки щось зрушилося. Знаєш, щось зрушилося. Все ж таки ми останнім часом, і я не пам'ятаю, яка журналістка сьогодні написала про те, що, здається, Соня Кошкіна, що 2 роки тому ще, да, цей Трухін, він навіть не постраждав. А тут вночі голова фракції підписує, вона не має права на це як там це називається в партії. Ось, але вона це робить. Вони розуміють, що це репутаційна дуже велика шкода, причому вже не перша. І вже може єдина користь від цього всього буде в тому, що запрацює нарешті ось цей механізм. Під тиском суспільства, під тиском політичних ризиків, під тиском того, що дешевше так політично, навіть цинічно, якщо розмірковувати тут. Для президента, там, для уряду, там, я не знаю, для кого. Якщо б ти спитав у мене, що саме сталося, то я б, мабуть, відповідь шукав, знаєш, в якій площині. Зрештою, за оцих 5 років до Зеленського оцієї історії України відбулось все ж таки потужне таке комунікація і впровадження в ось цю конструкцію демократичного світу. І це дуже, дуже позитивна, як на мене, річ. Я не ідеалізую жодним чином західний там, теж по-різному буває. Але просто стандарти випрацьовані роками, століттями. І запобіжники оці, які розставлені отцами-основателями і впроваджені тих самих же два терміни по 4 роки, вони ж не взялись просто так, хтось прокинувся і придумав собі це. Це напрацьовані такі розуміння необхідності цього. І я вважаю, що це саме це зараз дає результати, в тому числі. Я думаю, що так. Як думаєш, чим закінчиться твоя справа, твоя боротьба за власні права як людини? А в будь-якому випадку це закінчиться перемогою України. Нам не вистачить цієї програми, щоб я цю конструкцію розклав. Я ж кажу, пиши книжки. Але я вважаю, що там всі люди різні.
кожен по-різному може до цього ставитись. Там хтось може тролити, хтось сміяти, що от там ходить якийсь шиною чи ще щось. Це абсолютно не... Мені не цікаво. Просто треба робити от такі речі, які, зрештою, вони стають фішковими. Ну так. Оці речі. І вони... Прецедентними, скажімо. Да. І от з цього, насправді, от з таких речей... Ти подав до суду? Чи що? Так. Ого. Вчора була спроба подати до суду, не до суду, а до ФБР. Да. Ні, ДБР. до ДБР. ФБР – це наступна інстанція. Да, це якраз телеканал «Еспресо», вони знімали цей сюжет. От обличчя держави. Да? Є там регіональне управління ДБР, куди я от маю подати, бо якщо б я подавав центральний ДБР, да, там, то все одно б сюди спустили. А тут, до речі, недалеко, так? Це Ні, тут же? це взагалі на... Босні. Зараз це тут недалеко. Це як з'ясувалось. Бо за адресою, яка вказана на офіційному сайті, яка в Держреєстрі вказана. Я прибув за цією адресою, є велика вивіска ДБР. Піднімаємося туди, а там така от маленька об'ява висить, що вона переїхала на Олени Теліги 8. І там скриньки стоять. Але чим закінчилося? Просто не марнуємо час. Поки що нічим не закінчилось. Буквально от перед тим, як сюди потрапити в цю студію, я зустрівся з адвокатом, і ми відправляємо поштою тепер довгим шляхом підемо. То була спроба не затягувати час, як вони люблять казати, безпосередньо в першу... твоя мета яка? Довести законодавчим чином, що з людиною, яка хоче висловити тим чи іншим мирним чином свою позицію, так поводитися не можна, так? Тобто ти не за себе судишся. І не за шину. Звісно, не за шину, там інші статті, я не взяв зараз з собою. Не треба, ми з цього не виберемось потім. Але перевищення, службових повноважень, незаконне затримання і як та третя стаття, як вона кваліфікується, це не суть. Зрозуміло. Моя мета, насправді, щоб суспільство напрацьовувало в собі розуміння, що людина в погонах, там, в формі з якимись знаками, знаєш, як коротко сказати, або без них... імунітет до жлобства. Імунітет до порушень прав людини. Тобто, ти знаєш, я декілька разів був на масових акціях. Вони мирні були, це нещодавно, там протягом року минулого, наприклад. Різні були акції. Але я насильства не бачив. Просто не бачив і все. І я навіть там дивився, я бачив там своїх знайомих, вони за то. Чуваки за то. В патрульній поліції, і в керівництві, до речі, там ветерани війни. Я їм тисну руки, і вони по-іншому, в них самі гідність. І вони ніколи такий наказ не... Чому я думаю, що ані ці хлопці, там, не знаю, ці мінти, які тебе намагалися бити, ані їх керівництво, яке дало їм такий наказ, чи дозволило так використовувати сили, вони точно не були на війні. Бо я інших знаю поліцейських. І я надіюся, я теж знаю багато інших. Ці інші поліцейські, вони будуть там керувати, зрештою. І знаєш, я просто зараз читаю новин. Ти не говори? Тут я просто за що хотів сказати, чим хотів оце трепанувати, в чому ціль подачі взагалі у цієї заяви, те, що це необхідно робити. Це необхідно робити, щоб викорінювати таку можливість... Щоб доробити революцію гідності, знаєш. Да. Є у революції начало, є у революції кінця, 100%. Но тут же ж їхні дії, віддати здоров'я і там пожертвувати життям за державу, я зараз особисто про себе скажу. Я... на це згоден, я здатен на це, я так вважаю. І погоджусь. Але честь і гідність нікому не віддам. А тут саме була порушена
було зазіхання на мою честь і на мою Знаєш, гідність. не тільки на твою, бо це неприємно, за цим неприємно спостерігати. Так. Мені, будь-кому. Просто це не може бути в Україні, бо ми не в Росії живемо. Так. І за це віддано дуже багато. Я без пафосу просто скажу. І додам, знаєш що? Тут з'явився ще один депутат народний, Сергій Кузьміних. І його записи оприлюднило НАБУ, і там я навіть не буду далі Це читати. ти, що за взятку. Я навіть фабулу справи не хочу. Я тут таке слово рву за всіх, блін. Ну тобто навіть словниковий запас такий, що ми розуміємо, ми маємо справу з бидлом, яке просто отримала якісь там владні повноваження і використовує їх задля збагачення і задля того, що я такий собі король, да? Не чіпайте, я цього знаю, тому зателефоную. Це, до речі, знаєш, нагадує мені моє рідне місто, де перше питання було там дай закурити, а друге там, а кого ти знаєш? Так? І це така незріла, просто недержавницька позиція. Ось таких людей точно треба всіх позбавлятися. І жодного жлоба такого нахабного не може бути ніде, в принципі. Від там ЖЕКу до Офісу Президента. Така собі державна підворотня. О, добре. Я ж кажу, пиши. Давай про політику велику міжнародну. Давай спробуємо. Давай спробуємо. Ось учора був... давай, я думаю, що тобі дуже ця людина подобається. Давай послухаємо людину, яка пояснила, хто такі українці нам, бо ж ми не знали. І, давайте послухаємо ту людину, яка знає про українців, думає більше, ніж ми про себе. Зрозуміло, кого я маю на увазі? Ми робимо, що можливо, для того, щоб посилити спроможність України чинити опір. Саме тому і ми надіслали 2000 легких протитанкових ракетних систем. І ми навчаємо військових в Україні. Але я думаю, що найкраще, що ми всі зможемо зробити, це все-таки донести до російських громадян можливість того, що відбудеться, реальність того, що українці боротимуться, вони битимуться за свою країну. І українці будуть боротися до останньої краплі крові. 200 тисяч війська України є дуже потужними, тому російські матері мають пам'ятати про життя своїх синів. І, можливо, це утримає Путіна від посилення конфлікту, і ми залучаємося до діалогу задля цього. Я перепрошую наших редакторів, вони не зобов'язані знати, що маю на увазі. Я мав на увазі іншу людину, якщо її можна так назвати. Але добре, що ви поставили Бориса Джонсона, який доводить, що він правда знає українців, тут без жартів. Але я мав на увазі Путіна, який там свої думки висловлював щодо українців. Якщо приємно було почути просто. А Володю попрошу прокоментувати і людину, і фюреру руського цього. Покажіть нам, будь ласка, що він там наговорив. Ведь в доктринальных документах самой Украины написано, что они собираются вернуть Крым, в том числе военным путем. Не то, что они говорят на публику, а в документах написано. Представим себе, что Украина является членом НАТО. И напичкана оружием, стоят современные ударные системы, так же, как в Польше и в Румынии. Кто помешает? И начинает операции в Крыму. Сейчас не говорю даже про Донбасс. Это суверенная российская территория. Вопрос для нас в этом смысле закрыт. Представим, что Украина страна НАТО и начинает эти военные операции. Нам что, воевать с блоком НАТО? Ну, кто-нибудь об этом хоть что-нибудь подумал? Похоже, что нет. Ну, що скажеш, Володя? Якщо ми почнемо зараз з останнього персонажа, не з Бориса Джонсона, я розумію, можливо, це не дуже так красиво виглядатиме, але я зараз дивився,
і зловив себе на думці, що от хусточки такої зав'язаної тут не вистачає. І коромисл Свьодор. Це 100%. Ну, бо воно було б дуже доречно. Насправді, сидить бабушка на лавочці і розповідає, ну, я ж чесно віджала там, я не знаю, цей карман сімічок, в кишеню жменю сімічок. Це не смішно, бо йдеться про Крим, але просто це справді виглядає дуже жалюгідно. Це рівень політики, ну, це рівень держави взагалі. Це нічого спільного з державою насправді немає, це режим терористичний, терористичний режим без беззаконня, безнаказаності, безкарності і доводить до такої деградації. Безкультур'я, ну це повний набір, це таке болото гниле. І коли людина отак от всі свої страхи, які насправді все, що вони вчиняють через оці страхи. Що їхнє завдання тепер не допустити, щоб Україна розправила плечі і повернула собі своє, те, що ми в неї так технічно отжали. Ну він прогноз насправді видав. Він знає, чим все закінчиться. Все саме так і відбудеться, це абсолютно. Це він по Фрейду розповів все, що насправді відбудеться вже в недалекому майбутньому. Вже не в далекому майбутньому. Але якщо так вже абсолютно відверто дійти до цього, я, здається, вже комусь про це розповідав, як я підслухав розмову двох ФСБшників, як вони розмовляли між собою, ну, під час сидіння в тюрмі, скажімо. Ну, да, це, звісно, відбувалося за ґратами, ти ніде більше не сидиш. І коли вони так відверто про це спілкувались і моделювали, що ж там далі. А вони дозволяють собі таке? Про Путіна щось там? Це не про Путіна, а вони про Крим. Коли в ці санкції, там же ж вони почали працювати, а там вони тут відчувають, там тут відчувають. І їхня оця чуйка така собі спрацьовує, що якось треба орієнтуватись тепер в цьому всьому. І вони моделювали оцю історію, що ж буде. І один каже, ну, вони вважають себе досвідченим. Ну, до речі, доволі багато такого прагматичного і говорили. Цинічного такого. Да, цинічно. Казали, ну, повертати доведеться. Доведеться. Да. Ну, ми ж все одно щось з того та викрутимо, якісь преференції, це все одно в Україні не віддамо. Отак от. От в якійсь формі прийдеться повернути, але Україні все одно не віддамо. Але помиляються, от в цьому вони помилялись 100%. То, що повертати прийдеться, вони не помилялись, а в тому, що все одно Україні не віддамо, отут вони точно помилились. І я впевнений, що такої більше ганьби міжнародної політики, як військова база там РФ на території і держави Україна, я маю на увазі Севастополь, ми розбудуємо в Севастополі хорошу таку курортну базу, де буде багато яхт, багато проходитимуть змагань, люди з задоволенням приїжджатимуть, відпочиватимуть, залишатимуть гроші для кримчан, для добробуту кримчан, даватимуть роботу. Слухай, кримчанам. класно. А давай закінчимо ось чим. 3 хвилини залишається. Яким ти бачиш, просто ми пропускаємо весь процес звільнення, повернення. Пропускаємо навіть політичне. Зрозуміло, що там буде кримськотатарська автономія. Це все мені зрозуміло, і тобі, я думаю, теж. Але ось як буде виглядати Крим? Чим він буде? Туристичним хабом? Буде як Стамбул зараз, великий аеропорт, через який літають там в різні країни світу. Що там буде? Дубай? Як ти мрієш?
Ну, я не можу аж настільки далеко заглянути. Ні, я про мрії. Я про мрію. Але ж є такий вислів, дякую Олександру Палію, це я від нього почув, да? Це твердження, що чим глибше копаєш в історію, тим ясніше видно майбутнє. І я дуже цікавлюсь і багато знаю з історії Криму, от з цих всіх політичних процесів, які відбувались там, ну, з тих часів, скільки там можливо прослідкувати за цим. І я розумію, як це складно, але наскільки це, ну, як митець може намалювати картину, от який він... Переходь до майбутнього вже, ну прошу. От я ж про що й кажу. І от саме, якщо про мрію, я хочу, щоб із цього всього, із цієї палітри, різноманіття Криму, і взагалі скільки народу там перетиналось в Криму, скільки от культур Всі заходили, ніхто не йшов звідси, допоки росіяни не прийшли. Один з одним спілкувались, розбудовували себе. Це насправді дуже, це неймовірно красива картина. І я от про який Крим мрію, от саме про такий Крим, в якому це вся краса буде збережена, і де люди з усього світу матимуть можливість прилітати, ну, приїжджати, ну, по-перше, кращого моря, ніж в Криму, хай мене там всі остальні пробачать, кращого ніде не існує. От. І відпочинок при правильному підході – це курортна складова, це, звісно, потужна складова. Знаєш, кацапів не буде, все буде добре. Да. Ми обов'язково це розбудуємо, а для цього ми маємо продукувати в собі оце бажання і це устремління. Ну, тобто продукувати справжню любов до тої землі, яка вартує на те, щоб от бути такою, якою я про неї... А знаєш, хто більше за всіх любить кацапів? Знаєш? Я підкажу. Краби і раки. Дякую тобі за те, що ти... український чорнозем дуже полюбляє. Ні, я про море, я ж романтично. Ти ж про море сказав, і я про море закінчу. Ну, так. Пиши фентезі, займись літературою. Я певен, що в тебе, може, з яких... Ти вже публіцистику опанував просто круто. Значить, сучасне мистецтво ти вже... Ти сам не знаєш, але я доповідаю тобі, що ти вже увійшов в сучасне мистецтво. Залишилося зайнятися великою літературою. Дякую, що прийшов. Сприймається як жарт, але не зовсім. Запросив. Дякую вам за те, що дивилися нашу розмову. Я дуже люблю Володю Балуха, щиру людину, яка любить Україну так, як я б радив любити Україну всім. Особливо тим людям, які були, є і будуть у будь-якій якості при владі. Це дуже важливо. Любити, просто любити, як мати Україну. І тоді не буде такої поведінки, тоді не буде такого жлобства. Тоді, якщо кожна людина буде знати, якщо я чиновник чи депутат, я обличчя України. І я не можу нашкодити їй. Ось це головне, що Володя довів своїм життям, а я хочу коротко так підкреслити. Не перемикайтеся, буквально за декілька хвилин я повернуся в цю студію з іншим гостем, дуже теж цікавим. Дивіться АТР, допомагайте нам, підписуйтесь на нас у Патреоні, на Ютубі тощо. Не перемикайтеся.